36 обстрілів, 7 поранених. Загиблих немає за минулу добу на Донбасі. Проте є поранені серед мирного населення. Під час мінометних обстрілів житлових кварталів Авдіївки було поранено місцевого жителя. Чоловіка доправили до лікарні, такі дані адміністрації президента. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою, кажуть військові. Вночі бойовики випустили 18 снарядів по українських позиціях на шахті Бутівка. З мінометів стріляли по всьому фронту. Гарячі точки, як в попередні дні, Зайцеве та Авдіївка. Тут ворог б'є з усього наявного на цій ділянці фронту озброєння. Не стріляє лише реактивна артилерія. Всього за минулу добу на Донецькому напрямку армійці нарахували 17 обстрілів, а з них 10 мінометних та один артилерійський. Минулої доби мінометні обстріли наших позицій відбулися одразу на 5 ділянках фронту. Зокрема, в Новотроїцькому, Водяному, Лебединському та Широкіному. Ворожі провокації окупантів також відбуваються по всій лінії розмежування. Всього на Маріупольському напрямку вчора зафіксовано 18 ворожих обстрілів, 6 із них із мінометів.